ти що менше? А що це хірово? Одна не одна. Хай вспоминає, де вона стикалася. Перві дні не було. І все одно це 14 число, я платі від февраля. Вона должна була десь світитися. Хай вспоминає. Я теж вспомнила, що я не була. А ні, не виїхали. Процесор є на усю роботу, а оперативка тільки на скорості. Об'ясни папі нормально. Це дуже доказательство, там дата. Я снимаю видео. Бачиш, кнопка відкрита. Ми просто в Польщі ООН, так поняли? Дуже багато фотографій. Ой, карточка. Може, кому іменини наклеїти. Може, вона вже когось в гості ходила. Не ходила вона цей керівник. А споминає все. Не трогай. Семен, Феликсина, Фенжин, Чембер. Ой, хам. Так, открытка, да? Емейл, вайбер, там, сайт. Може, з кимось перестала общатися, але є запис. Наклейки. А те, що дитинку це родила. Як була з двох сторон. Так, це більше нічого немає. Ладно, я вдома відкрию. Ну, як подивимося, які в мене карточки. Ну так, тебе ж тебе є. Батька, ви ж не розписані. А ви розписані були, вона б сама. Воно по автомату на тебе записалося вже. Це у нас просто буточки. Карточка, ё-моё. Це і пенсіона. Це мій, блін, це мене любив, ну ладно. Тут, мабуть, скидка. Зроби в інтернеті, як можна демонстрації доказати, що можна поставити для того, щоб доказати, що ти був в Україні. Якщо ти виїжджав в январі місяці, по-любому щось должно бути. Ну в тебе штамп, ладно, тобі поставили штамп. Банчан! Настя справку ніяку не брала. Так, це склеєне. Це мій. Фенжин. А де останні? Ось якісь розміти. А де останні карточки? Всередині що. Так, ви дуже не А чи 4 карточки? Беріться з мислями і подумайте хорошо. Тільки 4 карточки. Та ось ж п'ята. Нет, именно такие. Ось ще. Нет. Ці карточки тут були. Ой, яка разниця. Він поцарапала, да? А чо Це так так? просто все. А тебе лохотнули. Офігеть. 30 євро. 30 євро. І любимчиками. Училася, а з училища якась Маша, справа. дві китайці одного. Це корейці. Китайці. Спам старша. І було на окупіруванні було.
тебе, Іван. Ну, слухай, папа. Вже купірована, теж ніяк не Ти знаю. з машини будеш виходити, да? Ти будеш замикати мені. Хоча їхнє училище повинні були перевести по-любому десь. Китайську, бачиш? Може, я ж є казала, не контакти китайську. вчителя, якусь справку. Влад должно бути щось, не опускайте одразу. Ой. Ой, а книжечка, Маша. Стасік! Ти що, вона пластмасова? Ні. Кришка. Все допомагає. Правильно, бо війна. Видно? Щось видно. Ну все, пішли, тоді потрандиш. У нас Маша, машина там складай. довго не должна стоїть.